Ну, нормально, чорний з білим дахом, трохи виглядає дивно. Чи є враження, що там комфортно їхати? Ну, є такі враження. Роман дивиться на наш бус і описує його на перший свій погляд. Ну, сам я гляньте зараз. От. Чорний бус з білим дахом. Дивіться на нього зовнішнє, і ми вам зробимо бус. Ну, наче виглядає чорна штучка стільненька, але ця біла пляма така, знаєш, не відкрита, ну, як біла пляма на карті. Бог знає, що там, що в тому бусі може вилізти. Щось зіпсується, карбюратор закипить десь в цій решетилівці, ну, то хто його знає. Збоку наче прикольний цей бус. Ну, але то машина, то все, самі знаєте. Але надіємося, що буде круто, скажи. Ну, так. Стопудів, блін. Стопудів. Настрій хороший. Ну, в 8 ранку встати і чекати друга. Ти в 8, я з 5. Я з 5 нагадую, що я під дверми. Ти знаєш той прикол, що я з 5 ранку тут? Чого? А я не бачив, що Антон написав, що типу на 8. Я вже тут 5 ранку диктили, клямки вже дергаю. Ти на вулиці постояв, покайфував. Покайфував, вернувся додому. Душ прийняв, я випив чай. В мене був би зовсім інший настрій. Так і є, бо він я думаю, що він би вже в тур не поїхав, якщо б він в 5 ранку, ну, якщо б його, ну, наїбав на 5 ранку. Ні, то на турі, якби 5 ранку тут був, я б вже сам нікуди не їхав. Ну, я би не хотів, щоб хтось спілкувався з такою людиною, як я, тупою. 5 ранку, що тут робити? Комендантська закінчилась, вже стоїть. Валентин. А куди ще зайчиком побудеш? Що ходи? Зайчиком, грибочком побудеш трошки. А можна фотку? Блін, хлопці. Блін, клас. Я вам кажу. Реально. Ти теж, повір, все. Та я стараюся. А ти не старайся, просто повір, все. Дай Валентину мені зробити селфі зробить. Зробиш? А, я думав на той. Та я не знаю, блін. Юра знімає, він інакше не вміє. Все. Блін, хлопці, велике дякую. Дякую за те, що робите, реально, блін. Нема за що. Гарного дня. Гарного і вам. Гарного дня. Ти зважає вперед сісти, щоб нам трошки більше місця було? Може ти, Микола? Я ні, я пас. Де Антон? Микола, ти сідай, що? Ти хочеш тут, так? Так. А що це? Ні, це Антона. Ааа, так. Ти наперед. Лис хитрий. Придумав собі. Ну, я думаю, що так. Ти поклав сумку, то твоє місце. Ну, ми переклали сумку, там твоє місце. Дивися, де сумка. Це ж твій план був. Мельхенко А. Мельхенко В.О. В.О. Виконуючий обов'язки. Виконуючий обов'язки Міхієнко. Лузан АП. А вже був Лузан. Є, да, далі. Щербан РМ. Роман Московський. Рідний мій. Родич Миколи. Роман Московський. Ні, Московський. РМ – це родич Миколи. РМ. РМ. Щербан родич Миколи. Все, Антон, я закриваю двері. Я мій. Антон Шелест. Шелест А. Є. Зирянов Микола. А, Андрійович. Господи. Андрій, МА. Зирянов МА. Це прикол того, вартував, що просто затягнути. Суми, до речі, цукрова столиця України. Цукровий діабет. Ні, ну Микола, цукрова. Мета поїздки. Благодійний тур. Підняття настрою. Микола, можна коли документи серйозні записуються без приколів? Підняття. Благодійний контрабанда. Перевозка базуки. Ми не хотіли казати контрабанда. Секс-туризм. Від нас щось ще треба якісь, ні? Флюорографіни. І тут. Флюорографіни треба. Такий тік-ток, поняв? Тік-ток. Ну, правда, російською. Слабо отметить девушку с классной попой. И меня два раза отметили. Не знаю, комплимент, я же зараз ще переварю. Богом. Бог посилає нам тільки ті випробування, які ми можемо пройти. О, молодець, Микола. Це я навчив зранку, прикинь, як він... Ні, це я після аварії навчився. Бог
посилає тільки ці випробування, які ти можеш пройти. Микола, я походу був непристібнутий. Зустрів тут чорну учора, чопки-чопка, сітка чудова, чорні пробки, губки червоні, на кандички, дики-дики, на кандички. Вітаю усіх, це Позитив, і сьогодні ми починаємо танцювальний батл козаків у козачок. Побільше таких пісень, я звертаюся до усіх співаків України. Дивіться, мені не вистачає. Що хоче сказати Микола? Стугни. Всі лають шароварщину, а нам треба довести до такої межі, щоб це стало настільки абсурдно, що вже знов прикольно. Мєда, що це ще все? Ні. Ще, коротше, воно на стадії, ще на стадії воно, коли люди такі, блядь, їх ви з***ли. А треба ще далі, щоб ти такий... Прийняття. Да, депресія, це зараз торг. Торг, да, треба дойти до старі. Давайте, будь ласка, ми послухаємо ваші пісні, але не сильно часто їх випускаєте. Це торг. Віднажміть. Депресія, це от зараз в мене віднажміть, депресія. Віднажміть, бо я, наприклад, не чув ще в пісні таких слов, як Ріші Сунак. Ні, Стугна чув. Не, да, ми не чули Ріші Сунак, Абрамс ще не чули. Насавс. GLSDB. GBLSDB на Самс. Ми розуміємо, що це дуже складно співати. Але ви можете, ви такі талановиті. Да, ви дуже всі класні. А ще, ну, мені здається, що... F-16. В шароварах. F-16 в шароварах. Міги оці всі. Міг, да. І Сау Цезар. Это Сау Цезар. Это не Сау Цезар. Это Сау Цезар. Алло, Потап, это є справа. Панцер Гаубіт. Ца! Ца-ца-ца! Вам не здається, що ми як... Що ми, як батьківщина козацтва, мало згадуємо про козаків. Недостатньо. Ну, недостатньо. І козачок. Мені здається, козаки так багато не згадували про козаків, як ми зараз. Шаблі до гори. Отаких висловів класних малувато. Шаблі до гори, ми не переможемо. Тому піднажміть, будь ласка. Це офіційне наше звернення. І тільки тоді ми переможемо двоголову птичку. Ой, блядь. Більше пісень. Більше пісень. Під цим відео банка на новий кліп Руслана Ханумайка. Ой, це пустіть її в погріб. А як не сумувати? То не виходимо, ні? Я закриваю двері. Будь ласка, не виходимо. Чи з вітірком поїду? З вітірком. Ви авантюрист. Ой, як чотенько ми запаркували. Воу, це свято місце цим не буває. Чи не симпатична будівля? Так от, якщо абстрагуватись, ну, Копенгаген. Ти знаєш, як... Якщо прибрати вивіску «Клуб для жінок»... «Клуб для жінок», ти знаєш, що це? Клали їх під сідло. Кухня. Ми виріжемо це. Це просто жарт. Чи не виріжемо, поняв? Якщо не виріжемо, вже виправдання одразу. Що, типа, француз подивився за козаками і привіз це в... Францію. А все українське в світі. Роз'єб. Віджати у французів тартар. А є якесь пояснення, чому вони оце картавлять? Це, ну, чому? Хто? Чому всі люди в світі не картавлять, а французів вимовлення? Звоном постійно в горлі. Ні, я чув, що вони просто постійно рот полощать, і, типу, здавен полоскали рот, і через те вони так... А є якісь ще прям, ну, не ідеї, а реально... Чого вони картавлять? Так, да, ну реально цікаво. Мені здається... Это Дніпорно! Щоб було щастя, Андрюх. Треба анусом сісти на його пальчик. Бачиш, який відполірований? Ага, а дуже вузькою попкою? Дуже вузькою попкою. Думаю, Роман, чого ти такий щасливий? Тут все треба. Чуєте? А оце вам чим не літнік? Заклад з назвою чай, кофе, ну, навряд чи буде. О, можна було вас фоткати? О, дякую, Роман. Дякую. Схоже? Дуже схоже. Я тіктокер. Я вам не казав, я тіктокер. У мене вже 100 тисяч тіктоків. Я скоро з інстаграма видаляю, стільки тікток буду вести. Кодла.
Це Коля винуватий. Це подло. Зміїне подло. Ну, прикинь, отак от тобі клуб дилетантів, отак дві фіксуєте, так і наїбали тобі витручує кросовочок. Прикидую. Отак, класно? Дика-дика. Дика-дичка. Дика-дика. Кожа хорошая. 600 гривень, польська Зара. А Польща ж в Зарі там взагалі якість самочеча. Типа ж в Україну надсилаються з В'єтнама, а в Польщі в поляки шиють. Серйозно? Піздєш. Ні. Дикий піздєш. Ні. Поляки шиють. Сумасшедша якість. Польська якість. Польща — це Європа, там вже європейські стандарти, а В'єтнам шиють або як. Тому у нас Зара така сідає через першу правильну. Зара така, потім буде краще. Ну так. Да. Ну так. Ой, хорошо. Справа від нас ми бачимо міський парк імені Кожи Дуба. Знаєш, чим прославився? Чим відомий? Кожи Дуб. Чим? Бо він... Ворську тримав. Ні, він по дубу мог оприділити, скільки йому років. Скільки йому років? Кожи Дубу? Ні, скільки років. А, скільки добу. Дуб. Тобто, поняв, всі люди... Добу. Типа його особливість в тому, що всі люди оприділяють, як ти зрізаєш дуб, і там вже скільки оцих кілець, так, скільки років. А він, так і робить. Він дивився на кожу і знав, да, скільки років. По корі мог зрізати, що це дубу 200 років, то каже дуб. Чим відомий? Що це за будівля, будь ласка? Розкажіть нам. Оце трохи фіолетова. Це французьких монархів, які тут жили. В 17 сторіччі заїжджали. Чим вони прославилися? Цукровий завод зробили, відкрили меценати, так, міста, так, дуже сильно. І ще вони показали людям виделку тут. Вогонь, привезли вогонь виделку. Показали людям. Це міська набережна. Показали людям в Сумах вогонь. Хуєнно. Як річка називається? Габзя. Невеличка. Габздя. Габздя. Петрович Хрінова. Псел. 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 Річка Псел. Ред, єбать, дивіться, очерет. О, бачили? Очерет. Я ніколи черга, не бачив. Черга, правильно. Я ніколи, якщо чесно, не бачив в центрі міста очерет. Черга. Це не центр, це вже... Так ми 3 хвилини від центру проїхали. То так от вже воно побудовано. Це вже спальний район? Так. Ну, очерет в спальному районі я бачив. Черга. Очерет. Черга. Камиш. Камиш. Комиш. Валик, як буде очерет на Україну? От, наприклад, я тільки що побачив вивіску, називається «Китайка». Що це таке? Китайка. Питання, що це таке? Ваші версії. Китайка — це заклад. Заклад. Який? Азіатська кухня. Азіатська... Я думаю, це масажна. Масажна. Робить Китайка. Роман, як ти думаєш, «Китайка» таким китайським символом написано. Що це таке? Китайка, суші. Салон краси. Салон краси Китайка. Салон краси Китайка. Суші, а там продуктова хатка. Там, знаєш, все таке маленьке. Китайка, хатка, таке, знаєш. А воно диви. Дніпро. Дніпро. О, це на вивіску. А Рім там. О, Андрюха, це достойно тік-тока, якщо десь будемо проходити. Як ти, чувак, в цьому місті гарно. А в Дніпрі? В Дніпрі. А ти згадає Дніпро? Дніпро. Це достойно тік-тока. Я тримаю це в голові. Мінус 5. Перемога. Що? Я не знаю, наскільки. Антоха. Сука, як я хочу, щоб зараз тобі зрізали пісню. Тетя Іра. Так вижу про це. Must have been a deadly kiss. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this. То ти хочеш бути мером Сум після Лисенка, так? Да? Стерплю, але неприємно. Як той сир з плесенью називається? Стерплю, але неприємно.
гарний, гарний такий французький. Все для тебе. Що там? Уходить людина? А що трапилось? Фак. Коля, Коля, людина пішла. Стриплю. Стриплю, але неприємно. Ну, значить, нормальний концерт, я не знаю, що я. То ви хочете, щоб ми вам зробили педикюр і там мінімум два мінети, да? Чи як? В нас з нею все серйозно. Що там, Даша Кубік? Молодець. Ти думав, я, блядь, не пробив цю відповідь? А не можна бити дівчат. У нас з нею все серйозно. Трініті, як справи з нею? У нас... З нею! Ще 50 гривничок відпрацював. У нас з нею... Все серйозно. Як справи з ковчегом? У нас з нею все серйозно. А ти не ти? Сумський говор! В нас з нею все серйозно. Ну це було гарно. А в тебе на лапку такі ж вуса? Ми сум'яни! Ні, там люди... Ні! Ми сум'яни! Які... А вони сум'яни! Блядь, та я... Та це ж я загадав, ну що ви кажете? А... Два російських полонених. На Сумщині такі. Ми сум'яни. Так ми ж сум'яни. Сумчани. Вибачте, ви Луну контролюєте? З якою целью інтересуєшся? А тебе теж таке, як пісніш, трошки пече? Такой. Спалитись оцією фразою дуже легко. З якою цілею інтересуєшся? Такий діалог в маршрутці, прикинь. Нам доведеться видалити один з ваших сосків. Ага! Балабена! Вибачте, можна в місті хоча б маршрутки зробити, пан Лисин? Ага! Балабена! А можна для горла гепабене? Ага! Балабена! Типова сумська аптека, да? Ліда! Ліда, я тут! Світло вімкни! Я на коні. Андрій, ти обкурився і в шахмати граєш, ти розумієш? Я на... Просто на коні. Нічого взяв. Я на коні. Ні, реально на сцену не треба? Да, Коля, добре. А як тебе звати? Віталік, ти молодець. Давайте поаплодуємо Віталіку. Віталіку опустимо. Красава. Ну, що загадав, то й кажу, якби не придереш. Я перепрошую. Ви знімали в нас готельний номер, ми зайшла покоївка, і там все обіссене. Обіссене. Коля, красавчик. Ну, людина так загадала. Ну, що... І я з нею не збираюсь сперечатись. Сука! Хотілося б вам подякувати за цей концерт. Дякуємо! Для вас сьогодні виступали Микола Зирян, Роман Чебан, Валентин Нікієнко, Андрій Луза, Леонард Чіпі, дякуємо! Слава Україні! Тут
понял, ты уже не ты клоун, ты, блядь, клоун с рекламой, сука, понял? Блядь, я буду работать на клоуне. Клеймо, сука, корова, корова, блядь. Все же прилепилось, блядь. Номер 16, нахуй. Переходящая реклама. Ты актер одной роли. Чучело, блядь. Назвать меня Редклифф. Я не реклама. Я Гарфилд, я не Редклифф. Шеринка, Украина, Шеванку ляпни. Роман актер одной роли, Гарфилд. А ну, блядь. А ну, вышиванку ляпни. Давай, ебаны. А ну, закрутил. А вышиванку я один. Це, короче, мій братан, ебан. Це мій братан, ми з ним побачились на вулиці. В гарній Україні, я. Вишиванка, це моя. Давай, блядь. Пінап, блядь, давай, блядь. Чуєш, а я те, у мене, короче, сестра дивиться, я сам не дивлюся. А можеш для сестри, ну, за спільбасом. Я ахуєв. Фак, забув. Зробив так. Ти трошки заїбав техніку ламати. Трошки заїбав. А що, Валік? Єбать, ну. Помо чуть-чуть його підвело. Підвело? Чуть-чуть його тебе. Чувак, ти не знаєш, де він був. Попку ти? Чувак, прям під копчиком. Він, короче, отак от взяв за м'які ткані під копчиком і натягнув отак от мене. Натягнув на копчик. Людина просто пройшла в той момент, коли не треба було проходити. Вона була на концерт. Оці м'язи, оці м'язи. Це і є, типу, вправа Кегеля. Коротше, ми з хіміком отак підходимо. І вправа Кегеля робимо 5 секунд, дивлячись одне одному в очі. Все, розслабились. Блядь, ну це дуже круто. А ще є ахуєнне тіло, ахуєнне тіло. Я ж кажу за 3 секунди свою. Давай. У мене є своє привітання з хабою. Я мав навчити, що він ракета, а я полум, він має руку вверх. І ми кожен раз цю першу частину, що біжмемося, правильно виконуємо, а потім я прикалуюсь, він теж не знає. Все вагається, спеціально робиш, що ти хуйку, що знаєш. І він такий, бля, вам не помилка. А це така біда, коли... Ну нічого, Роман. Привіт! Ви з хіміком, Я вам показав. Кегеля, я вже знаю. Ні, це... нове привітання, називається хот-дог. Хот-дог. Поїв хот-дог. Ми з тобою бачимось. Даємо 5. Після цього ти висовуєш оцей палець. А потім оцей палець. І засовуєш назад. Це хот-дог. Тільки ти поїв цими пальцями, понял? Поїхали. Блядь, ти що, маєш взагалі? Указательний, а потім середній. Потім середній. І все, давай. Ну давай, давай. Блядь, я смерш в ті пальці, ти так облизав. Андрюх, хочеш хот-дог їбати? Їде хімік. Ну як я не маю права? Їде хімік, потім в Америку. Коротше, він їде в... Блядь, ну іди нахуй, Валік! Іди нахуй! Андрій, мені цікаво. Мені цікаво момент перелому особисто. Так от, їде хімік в Америку. Це не кінець, як ми паралельно в одну цю саму. Єбать. Ще, коротше, тема усиновлення. Це неправда. Я їбать, чому я не поспав, бо в мене сусід листає тік-ток в метрі від мене і ну, йому не впадло отак робить, а от кнопочку збоку, щоб тихіше зробити, йому впадло. І ти спав просив. Я, там, я спав під... Хочеш покажу найкрасивіше, що я зняв за сьогодні? Ту Стефанія, мама. А, там ще був Романа реклама пару раз показала. Highway to hell.
Це березень, в тебе кіт під домом, хуя. Коля, чесно скажучи, Коля, чесно кажучи. Клас! Блін, я рокер, оказывается, я рокер. Я сьогодні їхав з водієм таксі під Каспійський груз. Офіціант, який нас обслужував, ми всі українською, і він взагалі навіть думки в нього не було перейти на українську. Нема намагань. Ні, щось він казав, трохи пару слів він сказав українською. Ні, там я пам'ятаю, що ти прям... Він зрозумів, там смішно було, коли ти кажеш українською, і він просто перекладає на російську, понял? Типа, мені, будь ласка, окрошку з... лососем. Мені, будь ласка, окрошку. Так, пожалуйста, окрошку з лососем. А Юра каже, мені борщ. Каже, український борщ. А Юра каже, а борщ не буває іншим. Хорошо, Юра. Хорошо, Юра. Хорошо. Блін, ну реально харків'яни праві. Місто розйоб. Сміттєві баки на кожному кроці. Хоч один. Де нахуй? Все поприбирав. А, і так чисто. Ні, ну чесно кажучи, поки ми їдемо, прикольно, широкий простір. Зараз зупинимося, хуйня. Угу. Поки їдемо, клас. Ні, ну типу спортивні майданчики, вон поле, стадіон прям побудований. Новобудівлі якісь, прикольно виглядає. Новобудівлі. Новобудови. Новобудівлі. Ой, блядь. Чоловіче, можете, будь ласка, туалет звільнити? Там, ну, ми вже стучимо 20 хвилин, ви там на диванчики залипли дуже довго. Господи, да скільки вже можна? Гопака! Та чуй, гопака! Хоп-хоп, гопака! Та чуй, гопака! Господи, да скільки вже можна? Клас! Доктор, в мене щось машонка. Будь ласка, допоможіть. Супер електрик. Та-та-та-та. А як ти говориш, ти кажеш, в жоден клуб тебе не пускали. Ти як заходив? Супер електрик. Та-та-та-та. Супер сантехнік. Супер електрик. Сидять двоє в нарди грають. А от ти коли вперше розламав свої перші палочки оце і почав? А-а-а! У мене аж очі заболіли. А давай, може, попробуємо тобі просто чуть-чуть ширше їх відкрити та й вляхати. А-а-а! У мене аж очі заболіли. Давай, але тут треба десь 30 секунд дивитися, от тут ззаді на зоші зараз тигра побачиш. Що ще заболіли? Вау. Ось тобі 200 гривень. Зроби красиво. О, так от вмію. Топ-1 спосіб незамітно пукнуть. Ото так. Топчик, братан. На Закарпатті троє підлітків зґвалтували неповнолітню. І... Сміхотик, ніхуя собі, блядь, це знаєш, це наші ТСН, блядь, вклинились, блядь, в інтерв'ю Валіка на розмові, блядь, несподівано. Я був на зв'язі, мене закинули в этот переход, блядь, метроградовський. Очень жорсткий переход. А що ви з собою не дивились? От я там, де ви знімались, і не дивились. А я з собою нічого не дивлюсь. Я аналогічно. Я дивлюсь. Ви не дивитесь «Страж», ви не дивитесь «Клуб Дивитарі». Ні, я дивлюсь. Я взагалі не дивлюсь, бо я все передивляюся. Я дивлюсь, якщо Коля монтує, я дивлюсь. Да. Якщо, типу, то, що я монтував, нахуй дивитися, я його вже подивився. Ні, те, що ви, ну, це, я Ганіна, типу, такий, мотнув, такий,
Так, там було дуже дискомфортно. Чи так є в Ютубі? Да, так є в Ютубі. Я мінув. Я мінув. Ти просто, чувак, на інтерв'ю... До кінця дивитися не треба. На інтерв'ю ти розумієш, які місця тобі треба передивитись, тому що ти такий... А я навіть і ти одразу любиш ці місця, а потім вже інше. Лектіна. Ооо, я відчуваю пендлик. Пендлик. Я просто хотів видавити слюну, не хотів плювати. Ми знову їдемо один на одного, поки перший не здасться. О, а мог би... Допоможіть, будь ласка. Ти чи вже це сказав? Мене зовут... Мене зовут Алештіна. Можеш мені пальчик в жопу засунути, щоб я жиденьким сходила. Сука. Не, это надо было видеть. Это надо было тут присутствовать. Так, в Полтаві такий легкий настрій, да? Щось так, якось прикольно. Не знаю, галушки, мабуть, якось попливали. Вися чому? Ти нестримний хлоп, ти нестримний наш мужик. Кожен на день. Погнали. Це що за бойсбенд вийшов? Щас, я занадто піздатий. Для людей це тригерить. Я розумію. Ну сорі, я не намагаюсь, воно само. Я вибачаю. У нас зараз накинуть ці грінпісери, бо ми по зебрі ходимо ногами. Коротше, я зрозумів, коли мені подобається, коли мені не подобається. Мені подобається, коли ти по місту гуляєш, і в нього відчувається трохи історії не радянської, а типу, наче трошки воно. Давніше, ніж от там 20-те сторіччя. А коли от чисто 20-те сторіччя, це Радянський Союз, типу, це чисто ця архітектура, я якось впадаю в депресію. Типу, мене взагалі це якось не зачіпає. А тут такий вайб в Полтаві прикольний, історичний, по кайфу. У нас тур-курс від Миколи по каламбурам. Ми їздимо, щось там виступаємо, але це не головне. Це нам, типу, весело виступати. А головна причина, чому ми їздимо по різним містам дивитись нові вивіски. І от Коля пояснює нам, як жартувати. Сьогодні останній день, в нас практика. Він ходить і просто ми жартуємо, а він каже, ну, так чи ні? А знаєте, хто тут живе позитив? Фітленд. Рост 2. А скільки у Голя пісню? Скільки? Голя? 12. Ну я знаю, що є інша версія, буквально трошки далі. У Гоголя все ж таки 10. У Гоголя 10. Точно. О, це доктор Стіл Дре, да? Ми тут з хлопцями зібрались у гримерці. Хто не вірить, записуйте на попірці. Здесь тут Роман. Вообще люто. Та-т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 а-
No!
вашої, вашого закладу є почка. Будь ласка, 5 хвилин і я звільню. Ой, Боже, як то на 9-му місяці тяжко їхати. Це... Прошу вас до нас на свято. Так мене батько навчив. Огонь дорожчий за сім'ю. Так мене батько навчив. Наш матросак не приговор. Бля, так натурі мене батько. Будь ласка, Микола, ви вже ну, третій місяць не платите за квартиру. Ну хоча б помийтесь, будь ласка. Я не бачу ваших рук! Це ванна площі. З рок-концертом. Я не бачу ваших рук! З кожного посолишки! Ну що, а скажи мені, що то за кум, що під кумом не був? Краще б мовчав. Летя в самолете наш, ну, африко-американец, наш посыл стола. Увидит, я вас лечу, увидит негр с любой. Слюна, сленка у него. Говорит, хочешь? Говорит, хочу. Говорит, я бы тебе дал, то ты же все съешь. Краще молчал. Не вибачте, я наче це сон, я слухаю анекдот від Януковича. Це ти. Роз, Роз, Роз. Ти слышиш? Ти чуєш мене? Ти слышиш? Ти чуєш? Роз, що ти без мене? Я поганав на пана. Амен, мовий, амен, мовий, амен. А це у вас Шанель чи Бергам? І саме це вирішальний момент. Арістович, каже ти. Ну кум, ну далі! Блин, кум, саме це вирішальний момент. А то щось ви дуже розтеглися. Дякую, вам теж. Дякую, Мілона, просто ми зараз не скомфорт. Ні, чуваки, знаєте, як хотіти? Схема. Один трошки вперед, розсередотачуємося. Це вчора спрацювало. Ну давай, йдіть. Давай. Розсередотачуємося. Поламуємо трошки. Кола, йди посади. Як нам зайти? Нам за зал. Зараз, я, ну, чекаю, де стане. О, можна поїхати? Удачі на концерт. Дякую. Не вийшло. Дуже не вийшло. Це Юрій, йди вперед. Йди. Давай, знімати. Знімати то? Давай. Давай. Ну, я буду. Ні, просто ще сознання. Ні, і помішається. Казав, це спрацює. Казав, це спрацює. І ви йшли натовпом, всі підбіжали. Коли ми йдемо по одному, завжди такі... А Микола потрапив в пастку. Микола одразу. Одразу. Як це, не знаю. Паління заборонено, не паліть на нас. Поки що в Полтаві я не знайшов жодного мінуса, а твічаю. Навіть говорили батарейки добувати на плюс і плюс. Реально, типу, от з того моменту, як ми приїхали в Полтаву, я такий місто кольорове, таке кольорове місто. Все це те, всі парка. Скільки квіточок в Полтаві? Йоп!
перший концерт теж був. Ну, звісно, другий буде набагато краще. Ні, але хто був на першому концерті? Та ніхто. Дві людини були, зараз... Ну, я. Хто був? Я. Чи Бог? У нас Бог був на першому концерті? Хто був? Звідки голос? Голос. Були. Ви були на першому концерті? Ну, реально, ну шляпа ж була. Реально. Чуєте? Хочеться одразу трошки поспілкуватися з вами. І дізнатися, чи така Полтава реально, як ми її побачимо. Тому що здається, що... Дівчина, ні. Я на чемоданах, Валюша, тут взагалі не прикольно. А я що, чувак тільки що сік дістав, просто тільки що хочеш, ти хочеш піти кісточку? А ви такі, не алкоголь, люди просто п'ють. Я ти реально дістав бакалан сок. А чого ні? Це ж перший ряд. А можна сік послідувати? Просто дізнатися, що... А там анонс. А можна я? Все, сік наш. Можна так спробувати, бо сік же це корисно. А там таке... Віта, до речі, вітаю тебе з Гербісом. Ще такі українсько-азіатські такі. А цікаво, що роблять вас в студіях? Малюють? Ні, факт. Що тут всі скажу разу. Ще раз. Що, скажи ще раз. Це значить, як оце є. О, Андрій вже на другому місці. Ага. Я прям бачив, що вона так. Це твоя рукав'ярня чи що? Так. Так? І ти так кожен день собі, та блядь, ту віскію, це ж моя рукав'ярня. Це рукав'ярня? Що я собі шкодую, блядь? Я, вона каже, це чоловіки її. Колишні, вона забула до нас. Колишні, так. А вона каже, ну як Валік пішов, то щоб щось. Та Валік сладка ще то. Давай ми зараз тобі знайдемо, ну якщо вже так, давай ми тобі знаємо, щоб вона локті кусала, давай. Щоб локті кусала? Конечно, диви, що робиться. По-перше, це неможливо, а по-друге, ну давай. Неможливо, ну давай, один погляд на симпатичний ряд дівчат. Давай. Так, давай, чим займаєшся? Я займаюся брейкінгом. Ну, побачили! Брейкінг — це перерив. Це брейк, перерив, відпочинок. Ні, це брейк-данс. Брейк-данс називається. Та ні, дивись. Треба не знати брейк-данс. Я знаю, як це працює. Коли ти кажеш на словах, я займаюся брейком, всі такі, та, якісь танці, там, типу, а коли ти зробиш пару трюків, то тут ці дівчата одразу о-о-о-о. Я знаю, що подобається твоїй дівчині, брейк-данс. Я її зараз відіб'ю. Фристайла! Гірією! Фристайла!
якщо є чим відповісти, бо дівчина вже настроювали. Ви ж на це посадили? Прикиньте, ми зараз підемо.
Приємно вам було? Ну, так, ну ладно. Ну, Андрій, ми не треба. Ти що? Це про що? Це весь зал, це ми. Він куди? Пішов в фойє пиздити людини. Що там, закрився? Закадеці Петра Порошенка. Андрій був адекватний. Закадеці Петра Порошенка. А коли ви казали, що не дуже виходите, ви зараз виходите? Ну ти... Ми спочатку... Дивись, ми спочатку сказали, ви є... Ми спочатку... Що таке? Що таке? Що таке? Ми спочатку сказали, що це клас. Ну, типу. Ні, я глянусь, якщо ще одна людина вийде, я теж піду. Ну, типу, капець. Ну, після тут, я ж не зробив. Ну, ти кудись ходили там в театр, на виставу, в кіно. Ну, ти зрозумієш, що типу, якісь правила, що ти, тебе дуже видно, коли ти йдеш. Та де аккуратненько, ви на першому ряду по просто вулиці. Я образився. Мене Андрій оце якимсь Левченко розсмішив. Ну, дивіться, у нас же це склейка, вона працює на всій ситуації. Ми зараз, типу, ну, так? Типу, я все клас. Давайте поаплодуємо один одному. Все, власне проводимо час. Це пацієнт, у нього астма і склероз. І він не пам'ятає, що від астми треба. Інсулін, інсулін, ти не мама. Можна, будь ласка? Давай. Ми як, ну, сліпі котята, знаєте. Давай! Я ж почуваєтесь після брейк-дансу. А що ти перець звідси дістала? Андрюх, ну, перець звідси. Микола, розпішив мене, чертяка. Я ще не знімаю маленький хлопчик, скільки тобі 6-8, я навчу тебе їсти цукерку. Я граю на піаніно. Ах, Боже! Ой, сину, а що ти тут робиш? У нас з батьком в спальні. Ой, стріляв за шторою, блін. Я граю на піаніно. Я не чули. Я піаніно. Мені є
прикриваючи оці от треугольнички у цих піраміди. Пірамідки прикрив подушкою. Вода виглядаєш і дуже загадочно так стаєш при собі. А ззаду підходить чувак? Ми так зарту виглядаємо, а потім подушки пише. Тут вони! Вони достали телефони! Хлопці! Болтаю з лукачі трошки від себе, аби вирішили туди. Мінус 1000 гривень. Да. Ну що, давайте підведемо підсумку. Так, хотілося б. Дуже хотілося. Хто вважає, що якщо друга половинка викладає сексуальні фото в Інстаграм, це погано. Поаплодуйте. А хто вважає, що це супер? Дякую. Ну що, панове, вип'ємо за те, що ми вижили в цьому турі. Але ми вижили. Кожний зробив все від нього залежне, щоб ми в першу чергу кайфанули. Дякуємо вам за вас. Пишаю з кожним. Ура, передишка. Люблю нашу справу. Дуже люблю. Вона дуже виснажує, але піздець, як люблю нашу справу. А можеш в кінці на фінал лого на заспівати, щоб настрій ще піднявся, дикадичка трошки. Добре. Дикадичка. Як мене збуджує твоя пікселя піднічка. Да. Клас. Офігеє, чувак. Я на сьомому небі, дякую. Чи може бути краще цей вечір? Ні. Не може бути краще. Якщо прямо зараз ми читаємо новину, що Руслан Ханумайк повернувся в індустрію. Блять. Ну от, тепер думай.